Розпочнеться велопроща «Тернопіль-Уні» в п'ятницю 17 травня. До участі в духовній подорожі вже зголосилося близько 30 людей. Село Унів знаходиться в Перемишлянському районі Львівської області. Це важливий монаший і друкарський осередок. В Унові є Свято-Успенська лавра отців-студитів Української греко-католицької церкви. Метою прощі є, ну, це кожного особисте, це, можливо, духовне збагачення, можливо, хтось хоче себе просто випробувати на далекій дистанції і заодно ж відвідати святе місце Унівської лаври. Там на території Унівської лаври, де ми будемо, є монастир отців-студитів, можна буде там попити святої водички і побувати на архієрейській літургії, яка буде відбуватися в останній день прощі 19 числа. Аби взяти участь у велопрощі, з собою потрібно мати справний велосипед, аптечку, карімат, спальник, їжу, намет, теплий одяг, дощовик, молитовник та вервицю. Їдемо напряму на зборів, потім зі зборова в Золочі. В Золочі ми переночуємо на території церкви в наметах і вирушаємо в Унів. В Золочі ще плануємо відвідати музей, оскільки в той день, тобто 18 травня, буде Міжнародний день музеїв. Прогуляємося трішки Золочем і продовжимо свій маршрут. Темою цьогорічної велопрощі з Тернополя до Унева стали слова з Біблії «Віра без діл мертва». В Святому Письмі вказані ці слова, мабуть, з цією метою, що не потрібно просто сидіти на місці і вірити, що Боже чудо зійде на нас, і ми будемо щасливі. Потрібно молитися, і з чиєюсь допомогою це все станеться. Мабуть, так само, як і є слова «стукайте і відчинять вам». Тобто, якщо ви стукати не будете, вам ніхто не відчинить. Детальніше про програму, маршрут велопрощі, як долучитися до духовної мандрівки, можна знайти в соціальній мережі ВКонтакті.